Як мінімум два стихійні транспортні бунти або страйки відбулися у Кривому Розі в 1993 році. А ви знали про це? Однією з причин відставки міськвиконкому у 1992 році, про яку ми розповідали в попередній історії з 90-х, була, зокрема, і незадовільна робота громадського транспорту в Кривому Розі. Проте з новим керівництвом міста ситуація не те, що не поліпшилась, вона ще й загострилася. Про транспортні бунти 90-х дізнаємося з незалежної преси того часу – газети «Криворізькі відомості», яку ми разом із редакцією онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. Тож тепер у будь-який час, у будь-якій точці світу, де є інтернет, можна дізнатися достовірну інформацію про те, що відбувалося в Кривому Розі в 1991, 92 і 93 роках. То що там із транспортними бунтами в Кривому Розі в 90-х? Перший бунт або страйк відбувся на Рудничній і Трампарку. Це межа двох районів – Інгулецького і тодішнього Дзержинського, нині це Металургійний. Сталося це у понеділок 26 жовтня 1992 року. Тоді міська влада, несподівано для всіх, перекрила рух трамваїв на житломасиві Південного ГЗК. У відповідь на це люди перекрили весь дорожній рух в районі зупинки Руднична. Хтось запропонував просто громити зупинені машини. У кульмінаційний момент з'явилася міліція і дуже просто вирішила проблему, посадивши населення в автобуси, які невідомо звідки взялися. Автобуси довезли народ до трампарку і залишили на волю всіх вітрів. На трампарку кількість протестувальників, за свідченням кореспондента Криворізьких відомостей, збільшилась приблизно втричі. В якийсь момент обурення людей сягнуло критичної точки, і вони почали бити вікна у диспетчерській. Як саркастично описував ці події газетяр, диспетчери уникли суду лінча лише завдяки нормам ГТО, які здавалися у дитинстві. Народне свято загрожувало перерости у загальноміське, але чомусь несподівано почало вщухати. Загалом конфлікт був вичерпаний. Холодного вечора п'ятниці, 12 березня 1993 року, на зупинці громадського транспорту «Майдан праці», що біля кільця швидкісного, був величезний натовп людей. Люди не могли добратися додому вже кілька годин, тому що не було транспорту. І, власне, це все відбувалося на межі двох районів – Жовтневого, нині це Покровський, і Саксаганського. Постукували на кільці вагони швидкісного трамвая ще і ще, підвозячи потенційних пасажирів автобусів. А повз проїжджали ці самі автобуси, порожні та напівпорожні, так звані зальотні. Мороз дужчав, народ танцював і матюкався. І якось так непомітно, у ритмі залихватського степу, заповнив народ усю проїжджу частину дороги. Так написали про подію кореспонденти Володимир Стецюк і Геннадій Омельницький. Народу прибувало, прибувало і транспорту, який народ не пропускав ні в один, ні в інший бік. Міліція пообіцяла розвести всіх додому попутками, але людям уже треба було більше. Вони вимагали, щоб на Майдан праці привезли винних у цьому неподобстві, у відсутності громадського транспорту. Люди обурювалися, міліція намагалася розрулити ситуацію, а кореспонденти ставили риторичні запитання. Невже так важко відтоді, як почав ходити швидкісний до Майдану праці, обладнати тролеями поворот дороги біля дизельного заводу, буквально 100-150 метрів, та зв'язати тролейбусним маршрутом кільце 4-го Зарічного мікрорайону та кільце Криворізького родоремонтного заводу? А якщо послухати тих, хто міг би це зробити, виходить, що легше під Атлантичним океаном тунель прорити. Закінчився цей маленький страйк або бунт на Майдані праці так само раптово, як і розпочався. Натовп просто схлинув з проїжджої частини і розбігся по підігнаних автобусах. Такі бунти, як на трампарку і на Майдані праці, могли теоретично відбуватися і в інших районах міста, наприклад, на Зарічному. Ще у вересні 1992-го Криворізькі відомості писали, що на мікрорайоні Зарічний з 11 до 15 години весь тролейбусний та автобусний транспорт наче вимирає, тому що в нього обідня перерва. Виїхати будь-куди громадським транспортом було неможливо. Зате таксисти в цей час працювали без проблем, у них ніяких обідніх перерв не було.
Вирішення транспортного питання Кривого Рогу розтягнулося на десятиліття. 8 грудня 93-го року тодішній голова Криворізької міськради Юрій Любоненко на прес-конференції анонсував будівництво двох нових тролейбусних ліній. Вони мали з'єднати площу Визволення і Змичку і площу Артема з житломасивом Східний Другий. Щоправда, очільник міста не уточнив часові рамки будівництва, але ми сьогодні знаємо, що через 25 років, спочатку з'їздивши в Житомир, тролейбус нарешті доїхав у 2017 році до Змички і в 2018 до житломасиву Східний Другий. І за особливою іронією долі ці дві географічні точки у Довгинцівському і Центральному міському районі з'єднав один тролейбусний маршрут – 24-й. Більше деталей про ці та інші історичні події читайте на сайті history.1kr.ua і чекайте нашу наступну історію з 90-х про те, як на 129-му знайшли прадавні скарби.